Пластикові діти. У Дніпрі встановили кілька фігур задля безпеки пішоходів. Кольорові ляльки за вишки з дитину з'явилися на вулиці Шолохова за ініціативи одного із міських депутатів. Штучних дітей розташували у бабіч пішоходного переходу навпроти 134-ї школи. Це на житловому масиві Ломівський. Завдання фігур – привертати увагу водіїв і нагадувати, що тут ходить багато дітей. Ініціатива похвальна, але сенсу немає. Така спроба підвищити безпеку пішоходів не просто сумнівна і взагалі небезпечна. Такої думки учасники Дніпровської спільноти архітекторів «Урбан Дніпро». Водій може відволіктися на яскравий об'єкт, не помітити дитину, яка стоятиме за фігурою, або навіть переплутати школяра із нею. А ефекту неочікуваності вистачить лише на один раз. Натомість є більш доцільні варіанти захисту життя і здоров'я людей на пішоходному переході. Це всім відомі острівці безпеки, фізичне звуження проїзної частини, яке фізично унеможливлює перевищення швидкості на пішохідному переході. І це, власне, захищає людей на ньому. І ми розробили пропозицію, таку альтернативу, яка могла би бути набагато більш ефективнішою.